Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки Ти, тільки Ти, гідний похвали, тільки Ти, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки Ти, гідний похвали, тільки Ти, Боже наш. Тільки Ти, гідний похвали, тільки Ти, величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки Ти, гідний похвали, тільки Ти, Боже наш. Тільки Ти, гідний похвали, тільки Ти, Боже наш. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими не погорди, Діво преславна і благословенна. О Володарко, наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сину своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, своєму наймилішому Синові
Matko, o Volodarko, o Volodarko nasza, zastupnice nasza, posrednice nasza, utišiteljko nasza. Нехай причастя це пресне.
зняте, на карум'яне осуди. Лиш на щасливе і вічне життя душу і тіло пробуди. Лиш на щасливе і вічне життя душу і тіло пробуди. Боже, ти милостив грішному був, мені великий провині і безчисленні гріхи мої забув. Прости ми, Господине, безчисленні гріхи мої забув. Прости ми, Господине. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Я зрадів, як мені сказали, ходімо додому Господа. Отож стою біля твоїх брат, Новий Єрусалиме, свята церква. Боже, церкву обдаруй єдністю і церкву обдаруй єдністю і миром. О Єрусалиме, місто миру, в тобі всі мир знаходять. Приходять сюди племена, щоб славити ім'я Господнє. Боже, церкву обдаруй єдністю і миром. Боже, церкву обдаруй єдністю і просимо миру для твого люду. Нехай буде в безпеці, хто тебе любить.
для братів і ближніх наших. Просимо благ від Тебе. Боже, церкву обдаруй. Тут стіни не було. Вірніше, стіна була, з проходу не було. Ту кімнату можна було війти тільки з храму. Тільки з храму. І коли спускались там, ну, великий люк, спускались, тут було дуже, можливо, десь метра півтора, все засипано кістками, трумнами і все. Можете побачити, це куски трум спустилися. Це, що вони пооставалися, повирювали. Людські, ну ще на дослідження. І ці камні, це виняте звідси. А цей прохід, бачите, знову ж таки замурований. Можете сюди зайти. А де кістки? Поповали. О, боже, сюди виходьте, на цю сторону. Там сюди? Так. Там сюди. Не страшно було? Yeah, супер. Там ще чийсь пам'ятник лежить. Так. Та я знаю, це не доволяться посипати. Але там залізти може такий худенький хлопчик, але я там вже не пролізу. Не така дирка просто, я туди залазили. І там ход іде десь під хори, але не лізе туди, бо боялися. Бо просто як лізеш, назад не розвернешся. Треба буде назад. Можна було застряти. Але дуже багато пилі там. І для того, можливо, це замуроване пізніше буде. Ось вхід теж сюди. Зараз я вам з другої сторони зайдемо. Замуроване це все було. Це вхід туди, там під дзвоницю. Але там його замурували, бо він осипався і все. Там далі немає входу. Це бачите, будь ласка. Усі наші денні справи зволь прийняти, Боже праве, а як зорі ніч запали, хай і сон Тебе наш пали, а як зорі сон Тебе наш хвали. Твої очі на людину споглядають беззупинно, щоб дорогу відказати і в потребі поміч дати, щоб дорогу їм вказати і в потребі поміч дати. Відвертай нічні тривоги, борони нас від лихого, нам завжди являй опіку, світу судьбе і владико. Нам завжди являй опіку, світу судьбе і владико.
все тобі віддати правду і лише для тебе жить. Прагну я тебе любити та лише тобі служить. Серце ти прийми, хай співа тобі, серце й душу. Земеля. Ми це використовуємо, ну зараз тут бачите, тут і різні шини ми складаємо і все так, але взагалі колись воно було зачинене, взагалі сюди доступу не було, тільки це підземелля з храму можна було залізти через люк, але там дуже багато було кісток і для того там воно постійно закрите було. Зараз це вже все вичистили, а тут, де ви зараз війшли, це вже пізніше було зроблено, це перероблений вже вхід, його тут нічого не було. Просто воно стояло закрите. А що то за кістки ще? Кістки, ну людські кістки. Я там вже ближче то розкажу. Ага. Питають, що це. Зараз у нас були тут археологи, вони досліджували. Цеглу все досліджували. Ну, є, щоб тут поховання якісь. Те, що в серці наболіло, ти стілиш Ісусе вмить. Хай в причасті твоє тіло мою душу освяти. Серце ти прийми, хай співа тобі. Серце й душу, о Ісусе, ти мою прийми. Серце ти прийми, хай співа тобі. Серце й рослин дуже гарним і великим. Дякую. Ага, вже так гарно спитав, що щось подумати. Сьогодні Успенія. Днів Урінця Матері Божої. Дуже гарний день такий святковий для вас. Думаю, що, по-перше, хочу побажати вам, щоб ви завжди могли бути взяті до неба. Завжди. Через молитву, через гарне слово, через добрий приклад, потіху дітей, через таку, знаєте, запоруку дружини вашої. Так як ми сьогодні святкуємо пожертвування Ісуса в храмі на нашій оазі, це не кожного року співпадає з Тритиня, Нігурзинцем, але сьогодні співпало, то ми вам бажаємо, щоб ви завжди жертвували своє серце Ісусові, прийняли Його любов, яку Він вам жертвує, і були щасливі, радісні, і, як моя мамуся каже, 100 літ без ремонту, тому що сьогодні йти на ремонт до больниці, на ремонт. Треба мати багато грошей і багато здоров'я. Я вам бажаю 100 літ без ремонту, радості і щастя. Дякую. Жийте вічні. Що ще нове літа повторено? А то саме? Давайте повторимо. Господь, настільки хочеться побажати, щоб Господь вас обдаровував різними ласками, особливо вашу родину, ваших діточок.
щоб кожен день був наповнений радістю. Якщо і був в житті смуток, але ви, щоб Господь направляв вашу дорогу і щоб ви знали, куди прямувати. А Матінка Божа нехай буде вашою опікункою і хай укриє плащем вас і вашу родину. Дякую. Такі маленькі презенти в нашій спільноті. Приймаємо всі ваші добрі слова. Дякую. Самовутній Бог, в Трійці єдиний і всі святі. Перед початком першого хлопчика. Я беру тебе за чоловіка і присягаю собі любові, вірності і подружній повазі, а також, що не покину тебе аж до смерті. Хай допоможе мені в цьому Господь, всемогутній Бог, в Трійці єдиний і всі святі. Похвалений Ісус Христос. Бенде година відповідальності за ксенза потом. Все, всі, хто хорошо на 5 дасть, Біблію будемо вчити права на лісопед. Боже, подяку тобі складати, хай нам серце усміхається, коли падають дощі. Довга літа вам бажаємо, довга літа від душі. Сонце усміхається, коли падають дощі. Нашим серцем є мелодія, нашим серцем є слова. Нашим серцем є подяка за нашого життя. Страждає багато людей, будуть війни в світі, буде голод, буде переслідування церкви, і там теж було видіння про те, що папа римський буде страждати, то що можна сказати, сталося в 81-му році, коли турецький терорист Алі Акча стріляв до папи римського святого Яна Павла ІІ. І Мати Божа теж сказала, що через ті помилки багато, чи деякі народи зникнуть навіть з поверхні землі. І власне це прохання – віддати Росії на непорочному серцю Марії. То, що сталося в рік тому, коли почалася
війна, коли папа Римський віддавав і Росію, і Україну непорочному серцю. Мене якось, це, знаєте, це теж так торкнуло дуже сильно, бо після цього, це в березні було, а потім якось ми там певно забули про це, але якось так єпископи наші писали листа пастирського на Різдво того року, і тепер це повторили на Пасху. Якось так не звернув я на це увагу, там трошки крику було в зв'язку з тим відданням, що як це папа Римський міг придумати, що в одному реченні буде віддавати Росію і Україну, тобто агресора і жертву. Але потім наші єпископи навіть в цьому посланні пастирському підкреслювали, що після цього, я там не пам'ятаю, скільки це було, як в часі, 2 тижні, 3-4, але що, власне, москалі відступили від Києва і від Чернігова. І наші єпископи, власне, зв'язують це з тим, що ця молитва Папи Римського і за Росію, і за Україну допомогла, що тоді, власне, москалі перейшли з-под Києва і Чернігова, там же, на схід. Змилуйся над нами, благодать пошли небесну, хай засяє перед нами знов лице Твоє чудесне. Хай співають Тобі славу, хай співають всі народи світу, хай співають Тобі славу, хай співають всі народи світу. Нехай цілий світ нарешті ступить на Твою дорогу, хай приймуть Твоє спасіння усі люди і народи. Хай співають Тобі запанує, бо Ти, Боже, справедливий, правиш і нами керуєш. Хай співають Тобі славу, хай співають всі народи світу, хай співають Тобі славу. Хай святиться Твоє ім'я.